Сервіс хмарних технологій стає все більш незамінним у сучасному бізнесі. Зручність, простота використання та доступ до файлів у будь-який час забезпечують прискорений темп їхнього розповсюдження. Яким буде хмарний ринок в Україні, обговорили члени Комітету електронних комунікацій при ТПП України. Зустріч відбулася 17 листопада в дата-центрі «Парковий». Директор дата-центру Петро Яцук провів екскурсію для учасників зустрічі та розповів, як працюють хмарні технології. Хмара аналогічно. Це хмара, коли обчислюємо потужності, максимально приспособлені до споживача і не обмежені. Вони чисто логічно обмежені, але красиво відпрацюють всі процеси, які потрібні. У середньому перехід на хмарні технології допомагає скоротити витрати підприємства на 30%. Але деякі компанії вагаються використовувати хмару, адже вважають, що вона має недостатній рівень захисту. Петро Яцук коментує це так. Захист від DDoS, захист від Firewall, від інших, криптографічний захист, там все це є, все це реалізовано. Воно просто реалізовано настільки, зазвичай, зручно, що звичайні споживачі цього не замічають. На його думку, серйозних перешкод для розвитку ринку хмарних технологій в Україні немає. Головне – прийняти відповідний закон, який буде ефективно його регулювати. Повинен бути закон, який дозволяє користуватися державним органом обчисленими потужностями всі і забезпечувати при цьому захист інформації, які вимагають держав. Все. Наприкінці зустрічі члени комітету зауважили, що Торгово-промислова палата України активно працює над тим, щоб удосконалювати надання своїх послуг бізнесу. І велику роль у цьому процесі відіграють передові електронні технології. Напрацьовано сьогодні фахівцями нашого комітету цілий ряд пропозицій, які дозволять підняти ефективність діяльності Торгово-промислової палати. І безумовно, що в основі цих рішень є використання самих найновіших технологій. Незалежно від географічної розташованості клієнта торгової палати, учасника торгової палати, він зможе отримати всі послуги в кінцевому результаті з будь-якого електронного носія без використання додаткових затрат. За одностайними прогнозами експертів, поширення хмарних технологій зараз є одним із ключових трендів. І вже за 5-8 років вони суттєво вплинуть на розвиток не лише IT-індустрії, але й бізнесу та державного управління. Тому Україна, яка обрала проєвропейський вектор розвитку, має якнайшвидше врегулювати законодавство у цій сфері.